Grazie. П'ятеро постраждалих внаслідок пожежі в багатоповерхівці на проспекті Шевченка досі залишаються в лікарні. Пожежа сталася у вівторок ввечері через загорання електрокабелів. Задимлення спостерігалося з 5 по 17 поверхів. Близько 40 рятувальників з 13 одиницями техніки боролися з вогнем. 35 мешканців будинку евакуювали, 7 людей доставили до лікарень, з них 2 дітей. Малюків майже одразу відправили додому, а ось дорослі потребують обстеження. 2 знаходяться в інтосані, 1 чоловік в клініці медуніверситету, 2 жінки в 10-й лікарні. Ну, вони поступили по скорой помощи з отравлением продуктами горіння. Що було, як я вам не скажу точно, но то, что было большое там задымление, надышались люди и все. Ожогу практически нету ни в одной, ни в другой. Состояние было, мы расценим, ближе к средней тяжести. Просто что отравление было, проводится терапия в отделении реанимации. Редакция.